У Миколаєві напередодні ввечері на двоповерховому багатоквартирному будинку впав дах. Ніхто з мешканців не травмувався, втім залишатися всередині небезпечно. Старий будинок визнали аварійним, тимчасово власників зруйнованих квартир розселили. Міська рада обіцяє до кінця року відновити покрівлю. Квартира Раїси Вікторівни на другому поверсі. Про те, що впав дах, її сповістили сусіди. На той момент всередині знаходилася старенька мати. Прибіжали на роботу, говорить, у вас криша упала, Рая, біги домой. А тут вже всі з клумаками, всі з цим опечатали, перекрили газ, світ виключили, все. Жінка не стримує сліз. 10 років вона з родиною облаштовувала квартиру і тепер опинилася на вулиці. Тимчасово міська рада виділила кімнату в гуртожитку. Що буде далі, не знає. Бетонні шматки нависають над будинком та можуть впасти будь-який момент. Тому місце руйнування загородили, аби не травмувалися люди. Всі родини, що мешкали в аварійному будинку, відселили. Будинок відключили від електрики та газопостачання. Цілодобово навколо чергують поліцейські, аби не допустити мародерства. В даний момент ми охороняємо місце події, щоб не було незаконного проникнення у чуже житло. Сама ж будівля стара, її звели ще на початку минулого століття. Дерев'яні та бетонні перекриття не витримали снігу та завалилися. Ночі працювала аварійно-спасательна бригада, провела розчистку кровлі від снігу повністю. І на даний момент нами вирішується питання устройства временної кровлі, для того, щоб поки буде розроблятися проєкт і поки не наступить благоприятні погодні умови, не допустити замикання, перекриття. На найближчій сесії міської ради буде вирішуватись питання щодо виділення коштів на ремонт будинку з резервного фонду. За попередніми підрахунками, на відновлення потрібно півмільйона гривень. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.